Доброго ранку, шановні телеглядачі. 7:30 на годиннику, тож свою роботу розпочинають телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. Поліція затримала підозрюваного у вбивстві історика Миколи Шитюка. Ним виявився родич вбитого, який вже притягувався до кримінальної відповідальності. Його затримано на 72 години. Встановлено, що до скоєння вказаного злочину причетний 25-річний чоловік, який є мешканцем Миколаївського району Миколаївської області, який є далеким родичем потерпілої особи та неодноразово притягується до кримінальної відповідальності за скоєння злочинів корисного насильницького характеру та пов'язаних з незаконним обігом наркотиків. Дійсно, що квартира була знята на 3 години, орендована. Шитюком. Встановлена власниця вказаної квартири, допитана в ході розслідування. Мету, яку переслідував потерпілий, наразі встановлює слідство. Віктор Пракудін каже, затриманий на доповіді розповів, що причиною вбивства став родинний конфлікт. Як все сталося, не пам'ятає. Скажіть, будь ласка, чого зараз поліції? Убив людину. Як убивали? Не пам'ятаю. А вже забрали потерпілого? Щось давали. Як розповів Віктор Пракудін, перевіряється інформація зникнення грошей з карток вбитого. Офіційної інформації від банків у поліції ще немає. Нагадаємо, що 1 вересня на орендованій квартирі в одній з багатоповерхівок на проспекті Центральному було знайдено тіло історика Миколи Шитюка. Експерти зафіксували 17 ножових ран на грудях, спині та шиї. Вчора поліція затримала підозрюваного. Відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу «Умисне вбивство». Запобіжний захід обиратимуть у Центральному районному суді. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії розпочинається черговий театральний сезон. 6 вересня тут відкриють малу сцену. Глядачам представлять прем'єру мелодраматичної комедії заслуженого артиста України Сергія Чверкалюка «А скільки тут залишилось?». Про це повідомив керівник літературно-драматургічної частини та співавтор комедії Богдан Головченко. Мелодрама розрахована на дві дії. У виставі задіяні актори, заслужений артист України Олександр Шестяк, автор та режисер вистави – заслужений артист України Сергій Чверкалюк. Жіночі ролі у виставі виконують корифей театру Феодора Полос, артистки Ірина Турбальцева та Ксенія Засипко. І це була остання інформація випуску. Я передаю слово у студію «Нового дня».